Допоможіть врятувати життя дитини. Про допомогу просять батьки маленького киянина Нікіти Кружного. Йому рік і 9 місяців. Дитина має рідкісний діагноз – спінальна м'язова атрофія. Хвороба прогресує, хлопчик вже втратив можливість самостійно сидіти і говорити. Врятувати життя Нікіти може надзвичайно дорогий препарат. Більше деталей у наступному сюжеті. Дай дяді кулачок, а тепер мамі дай кулачок. Молодець. А дай мамі 5. Молодець. Нікіті рік і 9 місяців, і для нього кожен рух – це зусилля. У малюка рідкісна хвороба – спінальна м'язова атрофія. Її перші симптоми почали проявлятись у 3,5 місяці, розповідає мама. Тоді Нікіта заслаб на ніжки. Він плакав все время. Ми їздили по врачам, кого тільки не проходили, неврологи, ортопеди, травматологи, всі нам назначали масажі, басейни, говорили, що все буде добре. Поки ми не поїхали на поліклініку Ахмадета, де нам сказали, що потрібно срочно ложитися на повне обслідування, це нам вже було рік і 2. Ми лягли в Ахмадет на обслідування. Нам буквально на другий день сказали, що підозрення, що у Нікітулі СМА. Для маленького Нікіти кожен день – біль і боротьба за життя. Аби м'язи Нікіти не так швидко атрофувались від СМА, він тричі на день проходить терапію. Вранці і в обід з мамою, ввечері – з реабілітологом. Такі надзвичайно болючі для дитини процедури і вправи дають невеликий опір спінально-м'язовій атрофії. Однак хвороба прогресує, Нікіта вже втратив можливість самостійно сидіти і говорити. Врятувати життя дитини може надзвичайно дорогий препарат Золгенсма. Його вводять одноразово. Американська клініка у Бостоні готова зробити необхідний укол, але коштує він 2 мільйони і 300 тисяч доларів. Це нереальна для родини сума, а зробити цей найдорожчий у світі укол можна лише до 2 років. Тобто у хлопчика залишається 3 місяці, аби вирушити на лікування. Я би дуже хотіла попросити допомоги у всіх вас і кожного. Відкликніться, будь ласка, допомогайте нам спасти життя нашого Нікітулечки. Тому що без вас ми можемо не встигнути. Батьки вимушені збирати кошти на неймовірно дорогий препарат, адже укол Золгенсма – єдиний спосіб для порятунку життя дітей СМА. Він замінює зламаний ген новим і дає шанс жити і припинити страждання від нестерпного болю. Без такого лікування після 2,5 років у таких дітей повністю атрофуються м'язи і вони помирають. Вікторія Максимова, телеканал «Прямий».